Вітаю вас, діти! Давайте перевіримо, як ви знаєте права дитини. Заверши тренування. Можеш дихати повітрям, пити, їсти і радіти. Ти у будні і свята маєш право на життя. Народився ти на світ і сказав батькам «Привіт!» І відтоді ти навіки маєш право на опіку. У садочку вихователь вчить тебе, як рахувати, спонукає на читання, маєш право на навчання. Захворів, щось непокоїть, лікар прийде дуже скоро, маєш право знову на медичну допомогу. Молодці, ви справді діти планети Земля і маєте на ній законні права.